Першу українську школу в Грузії заснували у вересні 1999 року. Головна її мета – відродження українства шляхом популяризації рідної мови, історії, культури, мистецтва, народних традицій і звичаїв серед дітей української діаспори в Грузії. Виховання грузинської молоді в дусі українсько-грузинської дружби. Школа дуже багато наробок, україно-грузинська школа, українська мова з першого класу, 6-7 годин української мови, народознавство, зарубіжна література і так далі. І треба сказати, що не тільки діти української діаспори в цю школу пішли, а й грузини повірили в цю школу, і ми грузин навчали також української мови. Зреагувавши на політику щодо інтеграції національних меншин у грузинське суспільство, українська школа імені Грушевського перебудувалась. Вона одна з 8 шкіл Тбілісі, які вже третій рік працюють у проєкті білінгвальної освіти. Наші дітки вивчають і грузинську мову, вони володіють 100% грузинською мовою, і три наших випуски це доказує, що це діє. Вони 100% поступають в вузи Грузії, а також і українською мовою вони володіють 100%. І десь 5-6 випускників кожного року ми посилаємо в Україну, і вони там навчаються на українській мові. Школа знаходиться у центрі Тбілісі. Представникам діаспори у своїй більшості доводилось вести дітей до школи з віддалених районів міста. Це призвело до того, що на кінець минулого року зі 180 учнів в школі навчались лише 30 етнічних українців. Це дозволило, виконуючи рішення Міністерства освіти Грузії щодо укрупнення шкіл, українську школу об'єднати з російськомовною. Тепер це Тбіліська публічна школа номер 41 імені Михайла Грушевського з вивченням української мови. Щоправда, вивчати мову пропонують, починаючи з 7 класу, як другу іноземну. Новий керівник школи запевняє, що достатньої кількості охочих до української учнів та вчителів у його навчальному закладі немає. Дуже мало учнів у нас, які хотіли б вивчати український язик і літературу. І, к моєму великому удивленню, нет у нас тих учнів і тих педагогів, які желали б преподавать все предметы на украинском языке, несмотря на то, что Министерство просвещения Грузии всегда старалось проводить как можно больше предметов на украинском языке. Зберегти українську школу у Тбілісі необхідно, переконані в посольстві України в Грузії. Аби забезпечити школу учнями, посольство обіцяє возити дітей на навчання з віддалених районів міста. І на сьогоднішній день справа для мене зрозуміла. І полягає вона в тому, що треба школу комплектувати тими, хто повинен вивчати все те, що пов'язане з Україною. На превеликий жаль, цього немає. Із 30 діток, які з 15 вересня розпочинається навчальний заклад, лише троє українців. Оце сьогодні проблема номер один. Тому для нас, для українців, які сьогодні живуть і працюють в Грузії, головне – забезпечити комплектування школи українцями. Українську мову не викладатимуть, бо немає охочих. Батьки не дають до школи своїх дітей, бо там не вивчатимуть українську мову. У який спосіб подолати протиріччя? Бо це вже не українська школа. Якщо дитинки з першого класу не навчати його народознавство, не навчати рідній мові, то в 7 класі, якщо та буде одна година української мови як іноземної, то ви ж розумієте, да, що весь дух українства, звичайно, в школі пропаде, і діти української діаспори не будуть навчатися в цій школі. Вони будуть поруч навчатися в грузинській школі, а українську можуть там чи в сім'ї, чи прийти в недільну школу вивчати і так далі. І знову українська громада звертається до держави Україна допомогти. Серед іншого пропонують поновити державну програму навчання закордонних українців у вищих навчальних закладах нашої країни, аби підняти престиж вивчення української мови. Новий навчальний рік у Грузії стартує 15 вересня. Українці обох держав часу подумати мають небагато. Треба в першу чергу вивчити, наскільки ми можемо разом з діаспорою забезпечити дітей етнічних українців, щоб вони навчалися в цій школі. Це дійсно саме перше. Бо давайте подивимося, головна суть школи –
це задоволення мовних потреб української громади. Тобто є дійсно другий момент, він виникає, тут же нікуди не подінешся, що треба вже залучати і грузинів до української мови, треба їх мотивувати. Бо інакше ця школа просто закриється через те, що на неї не буде попиту. Зараз ми стикаємося з тим, що реформа, освітня реформа, яка проводиться теж в Грузії, призвела до укрупнення шкіл. І ті діти, які роками вчили українську, не лише українську мову, а й предмети на українській мові, вони зараз з'єднані з тими, хто не вчив це. І це не проста проблема. Ми, я думаю, знайдемо шлях, тобто зберегти оцю українську сутність цієї гімназії 141-ї школи імені Грушевського.